Конкурсна акція у Хмельницькому розпочалася з показу фільму «Зірка» воєнної драми режисера Олександра Іванова, відзнятої ще 1949 року. Подібні кінокартини демонструватимуться школярам ще щонайменше 2 місяці в усіх районах краю. Під враженням від побаченого і почутого усі охочі можуть написати та відіслати свою творчу роботу на конкурс «Подвиг нашого народу у Великій Вітчизняній війні. Ми пам'ятаємо». Завжди є велика кількість робіт, діти завжди зацікавлені таким конкурсом, тому що це дає можливість, як кажуть, висловити свою думку, поринути в минуле, подивитися на ті події, згадати. Велика кількість робіт було, коли використовували спогади своїх прадідусів, які в дійсності воювали в період Другої світової війни. Коли ми підшукували матеріали, щоб написати цей твір, ми знайомимося з багатьма джерелами і багато інформації шукаємо, щоб написати це. І ми пам'ятаємо про героїв, вони боролися за нашу країну, а ми це просто буде нелепо, якщо ми не згадаємо їх у своїх творах, мінімум в своїх творах. Під час таких сеансів школярі мають також можливість зустрітися із ветеранами. Самі ж учасники бойових дій кажуть, патріотичне виховання молоді, яке й має на меті така акція, нині є, як ніколи, дуже актуальним. Поки народ пам'ятає о війні, він її не допустить. І якраз таке содержання в фільмі, якраз кстати для того, щоб воспитувати молодіж в духі високого патріотизму, готові захистити Родину. Конкурсні роботи прийматимуться до середини травня. Переможці вже, які будуть урочисто нагороджені 22 червня, очікує чимало приємних сюрпризів. Переможці конкурсу отримують цінні подарунки. Окрім того, обласна фірма «Кіновідеопрокат» пропонує переможцям отримати абонемент на безкоштовний перегляд фільмів протягом 2 місяців. Варто зазначити, що конкурс «Ми пам'ятаємо» уперше був започаткований саме на Хмельниччині. Її досвід згодом перейняли й інші області. Світлана Золота, Юрій Чорний для інформаційного випуску.